Перед серйозними змаганнями підготовка займає багато часу – до 6 днів на тиждень, каже майстер спорту України з кульової стрільби Кристіна Гілевич. Зранку я тренуюсь, потім там йду на кілька годин по своїх справах, а потім знову тренуюся. Окрім перемоги на чемпіонаті світу з кульової стрільби, дівчина хоче стати тренером. Потрібно мати відповідальність, дисциплінованість, має бути терплячий, спокійний. На чемпіонаті Європи з кульової стрільби спортсмени перевищили очікування. Ділиться голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. Всі наші спортсмени вже доволі такі досвідчені, вони вже не раз перемагали на чемпіонаті Європи, рекорди встановлювали Європи, і тому очікування були високі, так би мовити, але результат перевершив навіть всі наші очікування. Загалом здобули 12 медалей, з них 8 золотих, 2 срібних та 1 та 2 бронзових. Майстер спорту України з кульової стрільби Маргарита Таркані займається цим видом спорту вже 5,5 років. Ці нагороди я присвятила своїм близьким, які мене підтримували дуже часто, а також своєму тренеру Бардецькому Петру Михайловичу, що також також підтримував. Додає, потрібно вірити тільки у власні сили, інакше результату не буде. Я б не сказала, що в мене є така річ, тому що, на мою думку, все може бути твоєю щасливою річчю, якщо ти цього захочеш. Перед чемпіонатом світу з кульової стрільби спортсменів чекає ще декілька змагань, каже Петро Бардецький. Буде чемпіонат України серед юніорів, потім буде чемпіонат України серед дорослих. Далі буде виїзд в Чехію на міжнародні змагання. І наступні в червні місяці відбудеться чемпіонат світу у Франції. Окрім Кристіни Гілевич, Таркані Маргарити, відбір на чемпіонат світу прийшли Денис Баблюк і Ігор Казима, які зараз на навчальному тренуванні зборах у Львові. Андрій Гуменний, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький.